Розміщення зовнішньої реклами в місті Миколаєві, які були затверджені в 2011 році, якими і визначено порядок узгодження дозвільних документів і видачі дозволу. Розглянувши подані заявниками документи погодження, керуючись законом України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, правилами розміщення зовнішньої реклами, управлінням підготовлено та винесено на розгляд виконкому проєкт рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами строком на один рік у вигляді рекламних конструкцій, загальна кількість 7 штук. З огляду на вище викладене, керуючись чинним законодавством, пропонуємо прийняти дане рішення. Колеги, дякую. Є тут спричини щодо цього. Я прошу голосувати перше. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два проти, один утримався. Рішення не прийнято. Рішення про внесення доповнення до рішення виконкому Миколаївської міської ради від 2012 року номер 464 про затвердження порядку демонтажу рекламних засобів у місті Миколаєві. Управління містобудування та архітектури з метою удосконалення порядку демонтажу рекламних засобів, усунення порушень щодо розміщення зовнішньої реклами в місті, забезпечення належного рівня благоустрою, підготовлено проєкт рішення щодо внесення доповнення до пункту 3.9 рішення виконкому Миколаївської міської ради від 2012 року про затвердження порядку демонтажу рекламних засобів у місті Миколаєві. З метою оперативного очищення місцевого простору від несанкціонованої реклами запропоновано демонтаж самовільних рекламних засобів, виконаних на м'якій основі, які не мають фундаменту та опори, розміщених на наземних пішохідних огородженнях, огорожах, деревах, спорудах комунальної власності та на елементах і об'єктах благоустрою здійснювати без відповідного рішення виконкому Миколаївської міської ради. Вищезазначені рекламні засоби на наземних пішохідних огородженнях, огорожах, деревах, спорудах, комунальної власності та на елементах і об'єктах благоустрою за своїм типом та формою відсутні містобудівних вимог щодо розміщення рекламних засобів у місті Миколаєві. З огляду на вище викладене, вважаємо за необхідне прийняття даного рішення. Даний проєкт рішення узгоджено з юридичним департаментом та не є регуляторним актом згідно з листом Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Прошу підтримати дане рішення. Для всіх присутніх хочу пояснити, навіщо нам це рішення потрібно приймати. Сьогодні складається така практика, аби зменшити свої видатки на рекламу. Деякі, так скажемо, нечесні рекламодавці розробляють свою рекламу, розміщують її на тряпках і вішають її де завгодно. На заборах, на деревах, на там ще десь. Вони висять ці рекламні засоби, а за законом, для того, щоб їх демонтувати, ми повинні прийняти комісію, винести на виконком, прийняти рішення, викласти його там, провисити 20 днів, прийняти рішення на виконком, тобто повісити цю тряпку займає 20 хвилин, а демонтувати її півтора місяці. Це означає, що насправді ці півтора місяці ця тряпка висить, втративши свою актуальність, бо її знімати ніхто не збирається, там, да, там білоруський трикотаж, там, і висить він там півтора місяця. Вже трикотаж вже сносили до дірок, а воно все висить. І те ж саме стосується таких нічних рекламодавців, ми так називаємо. Прийшов, виготовив якийсь там щит, прилепив його на забор і втік. І оцей щит висить півтора місяці, бо ми його не можемо демонтувати. Прийнявши таке рішення, ми зможемо цей бруд, це сміття демонтувати так, як це робиться зі сміттям, з листям, бутилками там, чи забором. Тобто це все потрібно прибрати з міста, місто потрібно очистити від сміття. І ці всі рекламодавці, які це роблять, вони стають в рівні умови з тими, хто робить це офіційно на рекламних площинах в місті Миколаєві. Колеги, є пропозиція підтримати це проєкт рішення. Я дякую вам.